Висотки замість хрущівок. Чого чекати українцям від будівельної революції? Залишилось 3 місяці. Чи зможуть вибороти право на життя люди з орфанами або ж з рідкісними захворюваннями? Каліфорнія в огні через лісові пожежі. Уже 44 загиблих. Більше 200 людей вважають зниклими безвісті. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Це сталося під час ворожого мінометного обстрілу неподалік Троїцького на Попаснянському напрямку. Загалом за добу на лінії розмежування 9 обстрілів з боку окупантів. На Маріупольському напрямку російські найманці дещо вгамувалися. Напруження зберігається лише неподалік Водяного. Сьогодні ж зранку ворожих атак не зафіксовано. Наша розвідка повідомляє про одного знищеного та 2 поранених бойовиків. 40 країн Ради ОБСЄ висловили протест Росії через псевдовибори на окупованій частині Донеччини та Луганщини. Свій звіт спостерігачі місії представили під час спеціального засідання постійної Ради ОБСЄ у Відні. Співробітники організації відзначають, що бачили не так на так званих дільницях бойовиків, які зі зброєю в руках буцімто стежили за порядком. Чимало людей скаржилися на те, що їх примушували брати участь у нелегітимному голосуванні, йдеться у звіті. Представники місії, посилаючись на жителів окупованих територій, кажуть, що людям погрожували позбавленням зарплати і медичного забезпечення, якщо вони не прийдуть на так звані вибори. Сполучені Штати Америки вже анонсували Кремлю за проведення псевдовиборів в ОРДЛО чергові антиросійські санкції. Про це йдеться у заяві речника Держдепартамента США Гізер Нойерт, розміщеній на сайті американського зовнішньополітичного відомства. Так званим ДНР і ЛНР немає місця у Мінських угодах і у рамках конституційного урядування України, і вони мають бути розформовані разом з незаконними збройними формуваннями, наголосила Гізер Нойерт. США продовжать запроваджувати пов'язані з Україною санкції проти Росії, допоки Москва повністю не виконає Мінські угоди і не поверне контроль над Кримом Україні, йдеться у заяві. З Росії з грошима. Чистий відтік капіталу від початку року з Росії збільшився втричі порівняно з аналогічним періодом минулого року і становив понад 42 мільярда доларів. Це дані Центробанку Росії. За прогнозами його аналітиків, загалом у 2018 році в першу чергу через антиросійські санкції за перебріком втратять щонайменше 66 мільярдів доларів. У Словаччині вперше засудять бойовика за участь у війні проти України на Донбасі. На сторінці правоохоронних органів України у Фейсбук заявили, обвинувачений з липня 2015 року по сьогоднішній день воює на боці терористів. Громадян Маріо Р. бере активну участь у бойовій діяльності організованих збройних груп під час війни на території іншої держави, зокрема в Донецькій області на Донбасі. У Словаччині бойовики загрожує позбавлення волі на термін від 2 до 8 років. Ще 7 українських міст залишаються без тепла. У 2 – Смілі та Шепетівці – оголосили надзвичайний стан. Навіть закрили школи. Немає опалення не лише в житлових будинках, а й у лікарнях, дитсадках та навчальних закладах. Схожа ситуація у Кривому Розі. Половина міста, яку забезпечує теплом державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», і досі без опалення. Мовляв, через борги за минулі роки НАК «Нафтогаз» не дав лімітів на паливо. Тож, вимагати повернути тепло у помешкання люди приїхали під стіни офісної будівлі монополіста. У «Нафтогазі» ж стверджують, щоб відновити теплопостачання, необхідно провести переговори за участі представників Криворозької теплоцентралі. Вони ж на діалог поки що не йдуть. У всіх квартирах було дуже холодно. Ви кажете, скільки у нас відключилося, але півгорода. У нас город більше півмільйона. Це дуже крупний город. Відключилось десь 300 тисяч населення. Це дуже велике, ціле місто. Без участі фонду госімущества, як акціонера, і без участі правительства ми цю проблему не вирішимо. Тому нам дійсно треба зібратися в кругу місцева власть, менеджмент предприятия. Я думаю, что завтра Кабмин, это решение завтра на Кабмин можно и выносить. Его просто надо обсудить со всеми и найти решение, кто как будет делать. Усі 5 котелень у Кривому Розі на Дніпропетровщині запрацювали. Про це повідомила прес-служба Криворозької теплоцентралі на сторінці у соцмережі Facebook. Проблема вирішена, і жителі Довгинцівського району протягом доби відчують тепло в своїх будинках, йдеться у повідомленні.
Без опалення та гарячої води майже місяць були мешканці одного з центральних районів столиці. Комунальники не подали тепло до їхнього будинку. Скарги в ЖЕКи «Київтеплоенерго» і «Теплоенерго» тривалий час не змінювали ситуацію. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Дивіться, холодна, як лід. І не була ще в цьому сезоні теплою. Уже 8 місяців без гарячої води, а зараз ще й без тепла. Жителям одного із будинків у центрі Києва досі не увімкнули опалення. Нам доводиться використовувати кондиціонер весь час, використовувати електричні прилади для того, щоб обігріватися, тому що дуже холодно. І у ЖЕК, і у «Київтеплоенерго» протягом останніх тижнів мешканці не раз і писали, і телефонували. Втім, усе марно. Коли ми побачили, що в сусідніх будинках опалення вже є, я зателефонувала до ЖЕКа на гарячу лінію на 9070. І вони сказали, що якби ми зателефонували раніше, то вони змогли б продути повітряні пробки, щоб опалення було. Тобто вони зробили винними якби нас. Коли ж з'явиться опалення, пані Олені так ніхто і не відповів. Жінка розповідає, намагалася бодай комісію зібрати, щоб зафіксувати холодні батареї. Я просила, щоб була створена комісія, щоб вони прийшли і зафіксували факт відсутності опалення. І знов ніхто не відзвонювався, ніхто не приходив. Аби в оселях потеплішало, довелося втручатися журналістам. Ми зателефонували у «Київтеплоенерго». Там відповіли, про проблему знають і навіть уже вирішили. З нашого боку теплоносій був подано, і всі параметри були в нормі. Після звернення в ЖЕК виявилось, що в будинку була завоздушена внутрішня система теплопостачання. ЖЕК виправив ситуацію і на 12 листопада випустив повітря, і наразі в будинку вже повинно бути тепло. Мешканці підтверджують, у квартирах таки стало тепліше, втім тепер побоюються платіжок. Ми боїмося, що нам по ітогу будуть виставляти квитанцію за тепло, яке ми не споживали. І такі побоювання не даремні, адже факт відсутності обігріву у будинку майже три тижні так ніхто і не зафіксував. Сергій Ружицький, Гліб Гаврилов, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Мінус 10 за вікном, а у квартирах опалювальний сезон ще не почався. Холодні батареї у багатьох жителів Харкова. Чому і досі немає тепла, з'ясовували наші кореспонденти. В квартирі у Федора Гавриловича плюс 8. От ви представляєте, як я одіт? Жилетка, одіт і сижу і йду. І от обогріватель. Так я сижу. Чай і плитка. Шерстяні двойні носки, от, шерстяні одіяла, шапка і сплю, тому що я замерзаю. Чоловік каже, в їхньому будинку на вулиці Пушкінський в'їзд опалювальний сезон ще й не починався. Сусідка Ірина Абрамівна намагається додзвонитися у тепломережі. Не беруть. Жінка ходить вдома у шапці, гріється газом і намагається достукатися до комунальників. Вчора мені вдалося додзвонитися до першого зам директора харківських теплових сітей. Він обіцяв розібратися і перезвонити мені. Цього не случилось. Зам головного інженера говорить о том, що у нього все включено, він об этой проблемі вообще не знає. Холодно і в будівлях на вулиці Плеханівській. Персонал стоматполіклініки у верхньому одязі. Курточка. Немає обігріву у центрі і на околицях. А на Олексіївському житловому масиві учора тепло дали і знову вимкнули. У тепломережах пояснюють, через теплу осінь почали пізно запускати систему. Почалися пориви. Погодні умови різко змінились, і ми повинні були ускорювати процес. Виникло 608 пошкоджень. Громадські активісти нарікають на провал опалювального сезону. Заступник міського голови відповідає. Я би вам порекомендував зайнятися трудом. Лопату собі купити, або гаечний ключ. Труби критично зношені. 70% потребують заміни. 28 кілометрів запланованих цьогоріч катастрофічно мало. Тепло підключають і знову вимикають. У холодних квартирах мешканці спостерігають, як під їхніми вікнами працюють бульдозери. І такі котловани по всьому місту. Розривати старі комунікації і міняти іржаві труби почали лише у вересні. За планом, подекуди теплотраси будуть ремонтувати до січня. Тоді ж харків'яни отримують нові платіжки. Тепло та гаряча вода подорожчають. У тепломережах порахували, родині з трьох людей у двокімнатній квартирі доведеться платити на 400 гривень більше. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер Харків».
Висотки замість хрущівок. В Міністерстві регіонального розвитку підготували законопроект, який дозволить зносити застарілі будинки цілими мікрорайонами і зводити на їх місці сучасні житлові комплекси. Чого чекати від будівельної революції, розкаже Ольга Клюєва. Потрощені стіни, обвалена стеля, аварійні електрика та каналізація. Олена розповідає, у їхньому будинку часто знімають моторошні кадри для кліпів та кіно. Сиро, холодно, грибок там. Падає скриша постійно, особливо як іде дощ, там воно протікає і сипеться навіть штукатурка. Ви ж бачили, ходили, що там на вильот скоро небо буде видно. 10 сімей з дітьми багато років заручники цього страхіття. Сирість та грибок, якими просякнути всі стіни, вже позначилися на здоров'ї дорослих та малюків. Утім, переселятися з аварійної будівлі в інший район мешканці не згодні. В любое, конечно, я не согласна. Почему? Я 62 года здесь живу, я в любое пойду. Людський фактор – це той чинник, що поховав не один проект оновлення житлового фонду. Інвестори готові знести сотні застарілих будинків і звести на їхньому місці нові житлові комплекси. Втім, законодавство забороняє це, якщо бодай один з мешканців проти переїзду. Правильно людям об'яснять, причому не настаивать, а об'яснять, предлагать и заинтересовать. И если люди будут видеть, что они, да, ничего не потеряют, а только приобретут выгоду, а сейчас это как раз может стать для них очень желаемым как бы выгодой, поскольку они могут получить взамен больше какую-то часть квартир, ну, квадратных метров. И таким образом они могут получить более качественный дом с хорошими инженерными современными коммуникациями, теплый и энергоэффективный. Получить согласие всех жильцов 100%. А это, будем говорить, если так реально, то это невозможно, поскольку все равно найдется одна баба-яга, которая скажет «я против». Саме тому у новому законопроекті урядовці пропонують дати право будівельним компаніям зносити будинок, якщо принаймні 75% його мешканців прагнуть переїхати в новий. Дуже важливо те, що цей законопроект сьогодні ми максимально з всіма сторонами обговорювали і максимально включили всі проблемні питання, куди розселяють, хто отримує, в якому якості житло отримує. Ми вже вийшли на фінішну пряму. У новому законопроєкті передбачені пільги для забудовників, тому очікують, що інвесторів не бракуватиме. І тисячі українців отримують шанс переїхати із застарілих часом аварійних будинків у нові квартири. Щоправда, для цього треба, щоб депутати підтримали кабмінівський законопроєкт. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Українці збирають підписи, щоб скасувати національний перелік ліків. Відповідну петицію до президента нещодавно зареєстрували кілька пацієнтських організацій. Там стверджують, нацперелік медикаментів, які має безкоштовно надавати держава, буквально краде життя тисяч українців. Найбільше страждають люди з рідкісними захворюваннями. Подробиці дивіться далі. Їй 22, вона розумниця, красуня і вчиться на економіста. Здається, студентці Дар'ї можна лише позаздрити. Але ось уже 10 років її життя залежить від ліків. Вінний ревматоїдний артрит. Це заболівання проявляється тим, що розпаляються сустави, набухають, болезненість, іноді піднімається температура суставів. Захворювання рідкісне, такі ще називають орфанними. Двічі на місяць дещо потрібна ін'єкція ціною в $1000. І так усе життя. Якщо взагалі його постійно приймати, то ти як здоровий людина. Раніше такі ін'єкції дівчині забезпечувала держава, та нині вона змушена купувати ліки самостійно, дешевші та менш дієві. От вип'єш раз в неділю, на наступний день після того, як вип'єш, або одразу ж, я лежала з 38, рвало, буває раз отак по щелчку, завтра я встаю, все, мені вже плохо. Ін'єкції для Даші та інших пацієнтів з таким діагнозом не закуповують, відколи з'явився національний перелік ліків. Коли його запускали 2 роки тому, про цей документ у МОЗ говорили так. Наша мета – це є гарантувати забезпечення потреби лікарських засобів, які є в національному переліку. В першу чергу будемо закуповувати ті, які є в переліку, а ті залишки коштів можемо тоді закуповувати ліки, які є зареєстровані в Україні. Та на практиці грошей на орфанників просто не вистачило. Національний перелік не має досить коштів для закупівлі таких пацієнтів ліків, це стає дуже дорогі ліки. І вони можуть закуповуватися поза нацпереліком, як це відбувається в інших державах Європи. І ми хочемо, щоб орфані були виведені із-під дії національного переліку. Призупинити і переглянути нацперелік. Про це пацієнти просять у петиції до президента. Натомість ліки від рідкісних захворювань пропонують купувати коштом місцевих бюджетів, як це було раніше. Є програми,
депутаты выделили деньги, и они не могут их реализовать, потому что чиновники на местах говорят, мы не можем купить. То есть завтра придет КРУ и скажет, на каком основании вы купили. Андрій Путніков – один з небагатьох хворих, хто ліки отримує. Його діагноз – акромегалія. Увеличивается размер ноги, руки, изменяются черты лица. 50% пациентов доживают до 40 лет. Следующие, кому повезет, умирают в диапазоне 45-50 лет. Ін'єкції для Андрія і ще 4 хворих на Київщині цьогоріч закупили коштом облбюджету. Урешті областей продовжують посилатися на список МОЗ. Наразі в активістів є 3 місяці, щоб зібрати 25 тисяч підписів за перегляд нацпереліку. Тим часом кількість рідкісних діагнозів невпинно зростає. За неофіційними підрахунками таких людей 5% від цього населення України. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. А в Івано-Франківську черги за черствим хлібом. Важко повірити, але щоб придбати буханець сумнівної якості, люди їдуть з усього міста. Все тому, що він удвічі дешевший, ніж свіжий. Хто і навіщо купує протерміновану продукцію, розкажуть наші кореспонденти. Територія місцевого хлібокомбінату, поруч невеличкий кіоск. Покупців тут щодня хоч греблю гати. Люди вистоюють, чимлі черги, щоб придбати черствий буханець. Пані батони, бачите. Оцей дарницький файний. 82-річний пан Михайло приїхав за покупками з другого кінця міста. Взяв одразу кілька буханок. Те, що хліб м'яко као чи не першої свіжості, пенсіонер знає. Але на нормальний, не черствий у дідуся грошей не вистачає. Будемо їсти, а що? Та не стає грошей, не? І пан Михайло у цій черзі не єдиний, кому нині свіжий хліб не по кишені. Перше, на що звертають увагу тутешні покупці – не якість хліба, а його ціна. У кіоску вона вдвічі нижча, ніж у магазині, адже вся продукція тут протермінована. Цього й не приховують, відповідне повідомлення є на вітрині. Щоправда, постійні покупці вже навчилися вибирати хліб, який ще можна їсти. І сожма, ото вже, сожма, не бачите, от круглий, от подивіться, який хліб. То вже розпарений, і вони так зжимаються. Що продають протермінований хліб, на хлібокомбінаті заперечують. Непросрочений хліб – це хліб, який сьогодні минає термін реалізації його. Сьогодні минає. Тобто ми так... На ньому було написано, на кіоску просто... оголошено. Тут продається просрочений хліб. Ну, напевно, неправильно написали. Реалізація протермінованої продукції категорично заборонена, кажуть представники Держпродспоживслужби. Законодавство говорить чітко і зрозуміло. Протермінована продукція харчових продуктів заборонена і не підлягає реалізації. Якщо є випадки щодо реалізації хлібобулочних виробів з перевищеним терміном реалізації, ми можемо провести позапланову перевірку, яка регламентується відповідним діючим законодавством. Зокрема, це може бути скарга споживача про те, що в даному випадку йому продали хліб неналежної якості, протермінований. Та навряд чи хтось із покупців цього кіоску напише таку скаргу. Сьогодні хлібний кіоск не працює. Його поспішно закрили минулого тижня. Та як написано ось у цьому оголошенні, зробили це тимчасово. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Одещині поліція затримала 13 членів злочинної групи, яка утримувала людей у рабстві. Під час обшуків у них вилучили зброю, автомобілі та мільйон гривень готівкою, повідомили у Нацполіції. Невільники працювали на сільгоспідприємстві, яке організувала сімейна пара громадян Грузії і громадянка України. Кілька років там змушували безплатно працювати близько сотні людей. На роботу їх заманювали вербувальники, найчастіше на залізничних станціях. Здебільшого жертвами аферистів ставали безхатченки. Уже на місці у них відбирали документи. Майже 7 кілограмів бурштину знайшли у автівці, яка прямувала до Польщі. Співробітники Львовського прикордонного загону на КПП Угринів запідозрили водія Форда з литовськими номерами у перевезенні контрабанди. Вони ретельно оглянули автомобіль та виявили необроблений бурштин у газовому балоні. Каміння і автівку конфіскували, а щодо водія, 46-річного жителя Волині, розпочали перевірку. У секторі Гази чергове загострення. Напередодні з палестинської території у бік Ізраїлю випустили близько 400 ракет. Так бойовики Хамасу відповіли на вбивство свого командира та ще 6 палестинців ізраїльськими спецпризначенцями. Обстріли почалися у ніч проти понеділка і далі тривали весь день. Більшість снарядів вибухнули у пустельній місцевості. Утім, одна ракета поцілила у автобус. 100 ракет перехопила система «Залізний купол». Загалом поранені 53 люди.
людини, є один загиблий. У відповідь на ракетні удари ізраїльська авіація атакувала 70 об'єктів у секторі Гази, склади зі зброєю, командні пункти Хамасу і ісламського джихаду, точки запуску ракет. Під вогонь потрапила також штаб-квартира телекомпанії «Аль-Акса». Червоний Хрест повідомив, що внаслідок обстрілів загинули троє палестинців. Північна Корея має щонайменше 13 секретних ракетних баз. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на експертів Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Загалом таких баз на території країни може бути близько 20, а ракети, які на них зберігають, цілком ймовірно у робочому стані. Нагадаю, у червні за підсумками зустрічі у Сингапурі лідер КНДР Кім Чен Ін і президент США підписали угоду. У ній Пхеньян зобов'язався позбутися ядерної зброї на Корейському півострові. КНДР ліквідувала понад 600 мін у районі селища Пханмунджом на кордоні з Південною Кореєю. Про це повідомив міністр оборони країни. Він також уточнив, що усі вибухові пристрої виявили на північно-корейській стороні. Пханмунджом – демілітаризована зона між двома державами. Саме там лідери Північної та Південної Кореї неодноразово проводили зустрічі та переговори. Лісові пожежі, які вирують у Каліфорнії, стали найстрашнішими за кількістю жертв в історії США. У списку загиблих уже 44 прізвища. Більше 200 людей вважають зниклими безвісті. За останню добу територія охоплення вогнем збільшилася вдвічі, майже до 80 тисяч гектарів. Подробиці далі у сюжеті. У такий вигляд зараз має містечко Малібу. Так, саме те, у якому розташовані маєтки голівудських зірок, політиків і багатіїв. Замість розкішних садиб, автівок і білопіщаних пляжів – суцільне попелище. Цими вихідними звідси виїхали усі 13 тисяч люду. Вогонь підібрався занадто близько до осель. Така ж доля спіткала містечко Парадайс. За злою іронією, у перекладі з англійської його назва означає «рай». Звідси евакуювали 27 тисяч жителів. Щоправда, на відміну від Малібу, тут урятувалися не всі. Десятки людей згоріли живцем у власних автівках, коли намагалися втекти від смертоносної стихії. Це безпрецедентне за масштабами стихійне лихо у штаті. Якщо ви там були, то розумієте, з яким пеклом ми маємо справу. Я хочу якомога швидше знайти останки усіх загиблих. Я роблю для цього усе можливе. Бо розумію, що відчувають люди, коли не знають, яка доля спіткала їхніх родичів, живі вони чи ні. Ми докладаємо максимум зусиль та залучаємо для пошуків додаткові ресурси. Президент Дональд Трамп оголосив Каліфорнію зоною стихійного лиха. Це спростить і пришвидшить надання необхідної допомоги з федеральної скарбниці. І хоча говорити про збитки ще надто рано, очевидно, що цифри будуть астрономічними. Десятки, якщо не сотні мільярдів. Евакуація з небезпечних районів не припиняється ані вдень, ані вночі. Свої будинки вже покинули більше 300 тисяч жителів. На прес-конференціях на нас тиснуть, постійно намагаються довідатися точну цифру знищених будинків та об'єктів інфраструктури. Рахунок іде на сотні. За наявними даними, згоріло щонайменше 370 споруд. Утім, перевірки та підрахунки тривають. Тому найближчим часом ми можемо отримати зовсім іншу, більшу цифру. Збитки, завдані вогнем, також іще належить з'ясувати. Разом із простими американцями полишати своє майно доводиться і зіркам. Без розкішних маєтків у Каліфорнії залишилися поп-зірка Майлі Сайрус, актор Джерард Батлер і співак і гітарист Ніл Янг. Серед евакуйованих також співачки Леді Гага і Шер, оскароносний режисер Гільєрмо Дель Торо. А зіркова пара Кім Кардаш'ян і Кані Уест, щоб захистити від вогню свою віллу вартістю 60 мільйонів доларів, наняли бригаду приватних пожежників. Чи допоможе це, поки що невідомо. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Орендувати замок всього за 100 доларів за добу в італійському селі Рокескаленія будь-який охочий може взяти в оренду палац площею 700 квадратних метрів. За сотню доларів охочі отримують доступ до фортеці, каплиці, справжньої оглядової вежі, підземелля та внутрішніх садів. Однак існує одна проблема. Замок знаходиться на високій горі у долині смерті. Машиною до нього не дістатися, тільки пішки.
Легендарна фентезійна сага «Гра престолів» триває. Автор книги, за яким знімають серіал, Джордж Мартін анонсував зйомки нових серій приквелів. У них глядач не побачить продовження історії основних персонажів. Події розгортатимуться за 5000 років до основного сюжету. Натомість нас ближче познайомлять з історією та таємницями роду Таргарієнів. Події засновані на сюжеті нової книги Мартіна «Полум'я і кров». Вже відома назва першого приквелу – «Довга ніч». І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть. Я з вами прощаюсь до наступного тижня, а завтра у цій студії для вас буде працювати Олексій Фадіїв. Приємного вечора.